Четвер, 20 грудня, новини на UA-Волинь. Депутати прийняли бюджет області на 2019 рік. Педагоги Іваничівської школи-інтернату влаштували пікет на сесії обласної ради. Ремонт пошкоджених снігом дахів клубу і школи у Луцькому районі. Про ці та інші теми у випуску у студії Оксана Євпак. Вітаю. Депутати обласної ради 40 голосами проголосували за бюджет області на 2019 рік під час 22-ї сесії. Директор департаменту фінансів облдержадміністрації Ігор Никитюк розповів, що в бюджеті заклали 6,9 мільярда доходів, із фінансування обласного перинатального центру забрали 17 мільйонів гривень, урізали фінансування фізичної культури і спорту. Перинатальний центр, введення в його, от можна було би вводити вже, а там же є і захищені статті. Ну, скажімо, обіцяється вернутися до цього розгляду після розгляду вільних залишків. Але якесь повинно було би, як на мене, бути одне правило. Тобто ми йшли, і адміністрація, на те, що ми передбачили все, що могли передбачити, щоб не вертатися вже до фінансування установ і знімати, а потім обіцяти. Виконувати як подачку, потім давати. Ризики є по фізичній культурі спорту. Там є стипендії, і я не знаю, з кого знімається. Тут не написано, з кого саме знімається. З нами було сформовано пропозиції, і взагалі ми почули кожну структуру обласного підпорядкування, фактично, що ми повинні фінансувати, і назбирали на сьогоднішній день по їхніх запитах потреб на 700 мільйонів гривень. Це те, що потрібно на 2019 рік, ну хоча б ми розуміємо, що це нереальна сума, те, що потрібно, і вже є такі дійсно кричащі питання, це по геріатричних, наприклад, інтернатах, є питання по різних спортивних закладах, які ми взяли на свій баланс, які теж в жахливому стані, є питання, які перехідні, та саме інфекційна лікарня, яку ще треба на 13 мільйонів профінансувати, щоб доробити те, що розпочали. Тобто є низка проблем, насправді, актуальних. І ми зобов'язалися, що при розподілі вільних залишків це буде поповнено в залежності від тої суми, ну, скільки там буде, яка потреба, коли буде перинатальний центр запуститься, так? Він може запуститися в березні, може в квітні, може там ще колись, і в залежності від того буде ця сума поновлена. Про це ми вчора зазначили протокольно. Крім того, там іще 5 мільйонів – це з закладів фізичної культури. Знову ж таки, будемо з департаментом теж якось разом шукати можливості, з яких резервів і саме які статті вони можуть обмежити з січня місяця. На сесії обласної ради протестували представники Іваничівської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату. Вчителька Світлана Горбачук розповіла, педагоги просять депутатів не об'єднувати їх навчальний заклад із Затурцівською школою-інтернатом. Питання про реорганізацію навчального закладу розглянули на сесії. Продовжить тему Тетяна Біскуп. Педагоги нині мають вихідний день, розповідає вчитель Ігор Данилюк. Чоловік говорить, його колеги побоюються, що 67 працівників після реорганізації залишаться без роботи. Працюю вчителем трудового навчання. Дружина працювала педагогом-організатором. Зараз у декретній відпустці. Ну, коли нас закриють, наша сім'я залишається безробітною, у нас двоє дітей. Старшій дочці 4 роки, менший тільки 4 місяці. Не тільки ми турбуємося, але й наші батьки, батьки наших учнів турбуються, тому що в Іваничах дуже хороша якби транспортна розв'язка. У нас залізниця, у нас дизель ходить. Практично більша частина учнів нашої школи – це діти з ромських сімей. Роми – це Овадне, це Володимир-Волинський район, значить вони всі їдуть чим? Дизелем. Якщо практично школа наша реорганізовується, закривається, то ці діти, якщо їх навіть і в Затурці переведуть, то батьки 100% не будуть їх туди водити. Тому що, ви знаєте, що роми, вони не заможні родини. Так? І крім того, з огляду на те, що у нас так багато ромів, ми виконуємо як таку державну програму адаптації ромського населення, ромських дітей в соціум. Начальниця обласного управління освіти та науки телефоном розповіла, що нині державна політика спрямована на закриття інтернатів та переведення дітей у інклюзивно-ресурсні центри. Людмила Плахотна каже, в Іваничівському інтернаті навчається найменше учнів, а це 90 дітей. Тож дана реформа розпочнеться саме з нього. Це буде відбуватися не зараз, а з 1 вересня.
рішення приймається, але відповідно по кодексу законів про працю люди мають бути попереджені про істотні зміни в праці. І приміщення і майно обласна рада буде використовувати в освітніх цілях. Це може бути створений профільний заклад, що сьогодні є в компетенції обласної ради, і педагогічні працівники, і працівники обслуговуючий персонал, вони будуть забезпечені роботою. Більшістю голосів депутати проголосували за реорганізацію Іваничівської загальноосвітньої школи-інтернату. З 1 вересня наступного року усі учні даного навчального закладу будуть навчатися у Затурцівському інклюзивно-ресурсному центрі. Продовжуємо випуск. На Маневицькому торфозаводі повністю вичерпали запаси на відведених площах, розповів директор підприємства Іван Киричек на сесійному засіданні. Тут не можна казати просто завод, торфовидобувне підприємство і переробне – це єдиний цілий комплекс. Якщо є сьогодні, скажімо, сировина, де її можна добути, і є виробничі потужності переробки, воно може працювати. Якщо є щось одне, значить, скажімо, результату кінцевого не буде. Тому сьогодні от питання в тому, що 100 чоловік, які працюють сьогодні на одному з заводів, лишаються практично без роботи, тому що сезон видобутку торфу, який був в поточному році з травня по вересень, ми заготовили все одно для роботи до квітня місяця, і в квітні місяці практично сировина вся буде перероблена і завод зупиниться. Як розповів директор ДП «Волиньторф», на ліцензованих площах даний завод міг би працювати ще 50 років. Депутати підтримали звернення до Державної обласної адміністрації про відведення земель для торфозаводу у Маневицькому районі. Землями лісового фонду, вони в розпорядженні Кабінету міністрів. Землі запасу за межами населених пунктів в розпорядженні адміністрації. І землі сільськогосподарського призначення в розпорядженні Держгеокадастру. То якщо ми на сьогодні маємо, скажімо, довготривалий і довгограючий процес з Києвом через Кабінет міністрів по відведенню лісових земель, то на рівні області є просто блокування. Це звернення якраз стосується до того, щоб спонукати обласну адміністрацію вирішити дане питання. На засіданні двоє депутатів Анатолій Грицюк та Юрій Ройко виступили із заявою про вихід з фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Ця політична фракція припинила існування в облраді. Депутата Петра Савчука виключили зі складу фракції «Укропу». На засіданні стало відомо, що він не очолює комісію обласної ради з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури та мови, національного і духовного розвитку, сім'ї, молоді, спорту та туризму. Будинок культури у селі Гірка Полонка Луцького району, де учора обвалилася частина даху, сьогодні працював у звичному режимі. Будівельники ліквідовували наслідки руйнування покрівлі. Більше знає Наталія Морозюк. Ось так нині виглядає дах будинку культури у селі Гірка Полонка Луцького району. Частина покрівлі зруйнована. Нині там працювали будівельники. Вони розчищали місце, де провалився дах. Представник будівельної фірми, яка виконує роботи, Володимир Бугайчук, каже, конструкції не витримали ваги снігу. Ліс трошки підгнив, і там десь, може, підтікало трошки, і воно вже дало, прогнулося і не витримало. Ну, трошки підгнило. Поїджене там шешелем було таке, і так призвело до цього. Галина Васечко працює бібліотекарем. Сільська книгозбірня розташована на другому поверсі цієї будівлі. Не страшно, тому що провалилася криша не над бібліотекою, а трошки далі, так посередині. Все нормально, в нас всередині. Я не боюся. Дах на будинку культури провалився близько 10:30 19 грудня, розповіла директорка закладу Олена Пась. Каже, до того проблем з покрівлею не було. Так, якби що протікав, не можна сказати, що дуже. Дійсно, були місця, в деяких місцях були, так видно було, коли сильний дощ і вітер, то було видно, що трошечки якби було так, протікання трошки було. Дах будинку культури у Гіркій Полонці ремонтували востаннє близько 10 років тому, каже сільський голова Ніна Симонович, яка офіційно у відпустці у зв'язку з подіями перебувала на місці. Покрівля даху, от то пошкоджено десь в середньому 300 метрів квадратних. Класи на даний час є незаймані. От з однієї сторони у нас поштове відділення, а з другої сторони бібліотека. Тобто чітко над цими приміщеннями дах не обвалився. Обвалився тільки там, де є приміщення, де
класи не займані. Репетиції танцювального залу у нас на другому поверсі, але це друге крило будинку культури, і на першому поверсі. Світлана Шпитун у поштовому відділенні, яке розташоване на другому поверсі будівлі, працює з вересня. Каже, сьогодні на роботу вийшла вчасно. Вам не страшно працювати в приміщенні, де обвалився дах? Звісно, дуже. А хто його знає, може і потолок обвалитися. У мене дитина в маленькій школі, тут ще орендує маленька школа, орендують приміщення. Завтра піде ваша дитина на заняття сюди в це приміщення? Ну, навіть не знаю. Сьогодні зруйнований дах розчищали п'ятеро будівельників. Для ліквідації наслідків потрібно день-два це зробимо. Зараз нам треба скинути сніг з горища і затягнути плівкою, хоча б, щоб нічого не було. Дощ не було, нічого не було. Чи є загроза обвалу всередину будівлі? Ні, немає, там панельне перекриття, там нічого, загрози ніякої немає. У неділю, 23 грудня, в Гіркополонківській об'єднаній громаді відбудуться вибори. Одна з виборчих дільниць працюватиме на першому поверсі цього сільського будинку культури. Ваги снігу не витримав дах спортивного залу школи села Лаврів Луцького району. Зі слів директора навчального закладу Віктора Папка, трапилося це 19 грудня. Конструкції під металопрофілем зігнулися у спортзалі, в той момент нікого не було. Уроки фізкультури у спортзалі Лаврівської школи не проводять більш як півроку, розповів директор навчального закладу Віктор Папко. Каже, приміщення капітально відремонтували, до кінця місяця мали застелити спеціальне покриття на підлогу і відкрити оновлений спортзал. Вчора під вагою снігу зігнулася покрівля. Десь приблизно 10 годині завоз почув тріск, коли вийшли на вулицю, глянули ззовні, побачили, що сіли крокви, розложилися крокви. Не впав, а ліг металопрофіль під вагою снігу. Директор навчального закладу розповідає, відремонтували дах над спортзалом 2 роки тому. Витратили на це 400 тисяч гривень. Приїжджали сьогодні представники фірми підрядника, будівельника «Луцтиргагро». Вони готові за свої кошти виконати роботи, але мають приїхати будівельники, зробити якусь експертизу для того, щоб визначитися із станом на даний час, на даний момент. Зі слів Віктора Папка, ситуацію з покрівлею зафіксували поліцейські, які приїздили на виклик. Нині уроки фізкультури у школі відбуваються на коридорі, де стоять тенісні столи, чи в класах, де діти грають у шахи та шашки, каже вчитель фізкультури Олександр Курдунов. В оновленому спортзалі учні займатимуться, коли це буде безпечно, каже директор школи. Будуть уроки фізкультури після того, як буде заключення, що спортивний зал, чи ця будівля, ця, вона, до речі, чуть відділена від школи, вона окремо стоїть, підлягає експлуатації. $77,5 тисяч під час акції «Почуй світ» зібрали на Волині волонтери благодійного фонду «Від серця до серця». Про це розповіла представниця фонду Ангеліна Дацюк. Підбиваючи підсумки акції, організаторка сказала, що ці кошти спрямували на допомогу дітям із вадами слуху. Цього року Волинська область посіла 14-те місце у рейтингу серед усіх областей України по зібраних коштах. За усі кошти закупили обладнання в Волинську обласну дитячу лікарню. Придбано таких 13 апаратів на всю суму, що зібрали благодійники. Ці апарати передані обласній дитячій лікарні, і звідти вони будуть передані дітям, які потребують цього. За словами лікаря-отоларинголога, нині на обліку в обласній дитячій клінічній лікарні перебуває 106 дітей з інвалідністю, які потребують цих апаратів. Отримують пристрої нужденні пацієнти, які мають гостру потребу в апараті, каже Валеріанна Бухотний. Їх встановлять дітям безплатно. Спортивна інформація. Сьогодні у Луцьку нагородили кращих у сфері фізичної культури та масового спорту «Спортивне сузір'я 2018». Захід організували обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з Волинським регіональним центром з фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспортом». Нагороди серед 8 номінацій отримали ті, хто за 2018 рік доклали зусиль для того, щоб якнайбільше залучити людей до занять фізичною культурою і масовим спортом. Кожний получить приз. Спортивна зима –
це серед дитячих загальноосвітніх шкіл, і серед місцевих наших центрів спорту для всіх, і серед дитячих садочків. Далі в нас номінація йде до Всеквітнього дня здоров'я. По центрах спорту для всіх така номінація. Серед міст і районів ми визначаємо самих кращих, нагороджуємо кубками, грамотами нагороджуємо. В номінації «Облаштування спортмайданчиків» перемогу виборов Камінь-Каширський міський центр «Спорт для всіх». Хочемо, щоб відбувалося багато масових заходів, а значить на цьому поприщі відбудовуються майданчики, створені майданчики. Ну що ж, приурочую, звичайно, всім працівникам фізичної культури Камінь-Каширського району. Успішним 2018 рік був для волинських спортсменів з інвалідністю. 11 з них взяли участь у міжнародних змаганнях. Відкрилися нові зірки, дуже молоді, яким по 17, по 18 років. Це Окапінський Ярослав та Березюк Сергій. Ярослав Окапінський – завдалі старти на міжнародних змаганнях з легкої атлетики серед спортсменів з інвалідністю отримав відзнаку. Нині хлопець у складі збірної України перебуває на зборах в Португалії, розповідає його батько. І отак ми за якісь там років два приблизно, так вже на серйозному рівні, дійшли до того, що цього року став срібним призером. Срібним і бронзовим призером чемпіонату Європи, золото і срібло і бронза відповідно на трьох дистанціях, це вже на чемпіонаті України, і йому присвоїли звання вже заслужений майстер спорту України. Ми готувалися до чемпіонату Європи. Це наш був основний старт. Він відбувся в нас в Берліні. Спортсмен посів друге місце на дистанції 400 метрів і на дистанції 200 метрів був третім. Слідуючий старт у нас буде – це чемпіонат світу. Ми зараз до нього готуємося в 2019 році. Він буде в Дубаї. Це вся інформація від Бюро новин. Я дякую вам за увагу і зичу гарного вечора. На все добре.